У підземелля спускаємося сходами прямо з закладу громадського харчування Олексія Левицького. Якщо від того підлоги верхньої до цієї підлоги, це 8 метрів глибина. Я був в Печерській лаврі, то там мощі стояли в таких от нішах, як отут, отут. Може, і тут було щось. Підземелля з кількома розгалуженнями, каже Олексій Левицький, вичищали від сміття, реставровували, приводили до ладу протягом року. Розчистили дві зали й довгі коридори. Зупинилися на цьому місці, розповідає чоловік. Саме тут, на поверхні, за його словами, починається одна із зіньківських вулиць, на якій неодноразово утворювалися провалля. Дуже багато. В центрі от Зінькова водій залишив КАМАЗа, приходить КАМАЗ, стоїть отак, ям. Олексій Левицький, коли в його барі обідають туристи, водить їх у підземелля на екскурсію. Би це все відновити і це все зробити, був би Зіньків один із центрів туристичного маршруту. Вхід до підземелля, розповідає корінний житель Зінькова, знайшов одразу. Войнушки гралися тут по цих підземеллях. Говорили, що це всі хати, які в Зіньківі були построєні, з'єднані одні з другими підземними хатами. У цьому Олексій Левицький переконався, один із підземних коридорів під колишньою Зіньківською поштою, на місці руїн якої підприємець збудував свою бенкетну залу, веде через дорогу до будинку, де мешкав місцевий равин та його помічники. Тепер споруда захаращена, хоч і має власника. Називається архітектурна спадщина, розумієте? Все валиться, все розвалюється, але ти не маєш права там нічого робити, тому що тебе зразу ж як нухтю приставлять. За розвиток туризму в Зіньку і вчителі НВК, дві з них – сестри Галина Бернацька і Валентина Когут. Переконана у тому, що ці пам'ятки архітектури, які у нас є, вони збережені, вони вартують того, щоб до нього на них приїхали подивитися. Це був форпост перед Європою. Що стосується Свято-Михайлівської церкви, то, напевне, вона сама про себе говорить, що це сьогодні не залишилось на Поділлі, вона єдина. Костел Святої Трійці. Галина Бернацька започаткувала в НВК гуртки зіньківських народних ремесел, писанкарства і гончарства та разом із Валентиною створили клуб хранителів історії Зінькова. Вихованці є і учасниками Малої академії наук. Не раз писали про Зіньків, про традиції Зінькова, про історичні пам'ятки Зінькова. Є призерами республіканського конкурсу екскурсоводів. За кілька місяців роботи клубу школярі дослідили до десятка тем про історію Зінькова, про його сакральні споруди, ремесла, побут. Дві одинадцятикласниці посіли друге місце у всеукраїнському конкурсі юних екскурсоводів у Тернополі. Ми розповідали про історію нашого Зінькова, про культуру. Сьогодні Юлія Яворська одягнена в старовинний жіночий одяг Центральної України з суто зіньківськими помаранчевими коралями, каже Галина Бернацька. Це намисто, яке було в кожної, яка передавали в спадок, яке купували, яке дуже дорого вартувало, яке зберігало, яке свідчило про статки і родини, і дівчини. Ще одна призерка конкурсу екскурсоводів Івана Цісар обрана в зіньківську традиційну сорочку, поквічену синім і зеленими нитками. Дівчата з іншими членами клубу «Хранитель в історії Зінькова» сьогодні покликали громаду села, щоб розповісти про кількамісячну роботу і свої досягнення. Вирішили показати вже у нашій школі. Також ми долучили жителів Ізінькова, старших за віком. Старші за віком жителі села з ансамблю «Зіньківчанка» ідею туристичного розвитку села підтримали, співали пісень. Його найстарша учасниця, 91-річна Олександра Матковська, станцювала. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.